власне, на сьогоднішньому форумі буде відбуватися передача статусу молодіжної столиці нашому міському голові від голови Кам'янця-Подільського. Також приїжджає делегація заступниками міністра культури, молоді та спорту України з Сівірном Олексієм, а також Олександром Йосиповичем Яремою. Також буде присутні багато людей, делегації партнерів якраз, власне, конкурсу молодіжної столиці України. І це таке дуже хороший буде великий форум. Спеціальним гостем у нас буде Тарас Тополя, який погодився, тому що Тарас Тополя є представником від ЮНІСЕФ, власне, послом від молоді та дітей. Тому Тарас Тополя приїде із мотиваційною лекцією до нас в Тернопіль.